Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 травня. Сьогодні у випуску. Реформа сільської медицини. На Сумщині буде зведено 13 нових амбулаторій. Миколаївка Білопільського району гучно відзначила свій 365-й день народження. Шлях мужності. У Глухівському районі відбувся традиційний похід. Цьогоріч на Сумщині буде збудовано 13 нових амбулаторій у сільській місцевості. На це у межах реформи сільської медицини держава виділила 105 мільйонів гривень. Як зробити медичне обслуговування у глибинці доступним та якісним, обговорюють у відкритому офісі БПП «Солідарність» у Києві. Цього тижня з фахівцями з реформування спілкувалися голови ОТГ, представники медичної галузі з Івано-Франківської, Рівненської, Одеської областей. Найбільшим було представництво Сумщини, яка у лідерах впроваджує медичної реформи на селі. 14 листопада 2017 року Верховна Рада прийняла закон про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості. Ним фактично дано старт реформі. Перспективний план створення спроможних медичних закладів має зробити кожна область. Буде розраховано на 3 роки, це мінімум. І за цей час повністю ми плануємо, ми сумісно перетворити ту мережу і зробити її повністю сучасною, повністю відповідаючи новим стандартам надання первинної медичної допомоги. Реформа фінансування починається з первинної ланки, старт 1 липня. Декларації з лікарями вже підписали 4,5 мільйони українців. І це рекордні темпи в європейському масштабі, говорять представники профільного комітету Верховної Ради України. Вже 4,5, за півтора місяці, трошки більше, підписалось 4,5 мільйони людей. Більше 10%. Це більше 10% населення. Це означає, що це шалені темпи. Хочу вам дати інформацію, що ніде в Європі, хто запроваджував таку систему, це велика кількість країн, таких темпів не було. Це означає, що попри позицію скептиків і тих, хто вважає, що реформи не можна такі робити, вони злочинні, антинародні і все, що ми чуємо по деяким телеканалам, це неправда, бо люди довіряють і хочуть отримати нову якість. Кошти у розмірі 370 гривень на особу залишаться на місцях. Це, говорять в міністерстві, дозволить підняти заробітну плату лікарям не менш ніж до 15 тисяч гривень і покращити стан фінансування медичних закладів. Гроші, які буде оплачувати за такий укладений договір НСЗУ, підвищать доходи бюджету кожного закладу по розрахункам від 100%. Тобто фактично вдвічі збільшується бюджет. Аби надати якісні послуги, впевнені фахівці, перш за все слід створити належні умови для лікарів. А в більшості сільських медичних закладів немає найнеобхіднішого. Лише у 28% з цих закладів є водозабезпечення, третина з них – це колодязі. У 18% є санвузли. Забезпечення необхідним лікарським обладнанням знаходиться на рівні 20%. Автотранспорт – тільки у 17% цих амбулаторій. Це означає, що у нас немає нічого. Держава виділила 5 мільярдів гривень, розробила типовий проект під будівництво. І не пізніше жовтня мають почати вводити в експлуатацію нові амбулаторії. Якщо в цьому році це зробимо, принаймні цей важливий крок, то люди побачать, що реальна медична послуга наближається до людей, що є відродження медицини на селі. Сумщина 2 місяці плідно працювала з головами ОТГ, керівниками міст, районів та районних рад, аби сформувати спроможну мережу медичних закладів. Міністерство охорони здоров'я її затвердило. І цього тижня за розпорядженням голови адміністрації вона почне працювати. Відповідно до цієї спроможної мережі, в цьому році ми плануємо розпочати будівництво 13 нових амбулаторій. Це 7 амбулаторій монопрактики на 1-2 лікарів і 6 амбулаторій на 3-4 лікаря. На цей рік у нас виділені кошти вже в області, передбачені і є у розмірі 105 мільйонів гривень. Головна умова для зведення нових амбулаторій – 20% співфінансування від громад. Сумський район був в лідерах реформи децентралізації, має намір не здавати позиції в розвитку сільської медицини. Так, у нас є проблеми. У нас район 100 кілометрів у довжину і 80 майже в ширину. Є свої проблеми, але за ці 2 роки ми скільки вклали коштів в обладнання, в перспективу, в цілому, все, що я думаю, ми повинні бути найкращі в області.
Сьогодні в Сумському районі заплановано також в двох ОТГ, це в Степанівській і в Безерезькій ОТГ, побудова нових амбулаторій. Сьогодні є дуже багато питань, починаючи від обладнання, від матеріально-технічного забезпечення, закінчуючи навіть житлом для лікарів, тому що нам потрібно затягнути молодь на село для того, щоб вони їхали, їм були створені всі умови. І саме такі проекти президента і уряду сьогодні, такі ініціативи, вони дають можливість втілити це у життя. 13 нових амбулаторій – це перспективний план і реалізовуватимуть його мінімум 3 роки. За словами керівництва області, роботу буде продовжено, бо крім умов для медпрацівників, необхідно вирішувати кадрові питання, впроваджувати систему електронної і телемедицини. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. До 10 червня сумчани, що мешкають у багатоквартирних будинках, мають створити ОСББ або визначитися з управителем їх осель. Саме так вчинили жителі майже 150 багатоповерхівок. Чим керувалися, дивіться далі. У червні вступає у дію закон про житлово-комунальні послуги. До цього часу сумчани мають остаточно вирішити питання управління власним будинком. Створити ОСББ, звернутися до виконкому або обрати управителя самостійно, як це зробили майже 150 будинків міста. Понад 70 з них співпрацюють із підприємством «Сумитехнобудсервіс», яке надає послуги з 2015 року. Ми знаємо цього директора, вже знаємо, він вже, по-моєму, третій рік він вже в нас, знаємо. Дружика такого, щоб нам підійшов, ми не знайшли. Та ми не шукали професійно, нам він не нужен. Нам. У нас є свій ЖЕК. Працюємо з ЖЕКом. Дружно працюємо із ЖЕКом. Ви побачите, які у нас крильце, які нас роблять крильце. Також нам зроблять ремонт у під'їзді. Які роботи із благоустрою або всередині будинку слід провести та які матеріали для цього необхідні, мешканці визначають самостійно на зборах. Вони обирають відповідальну особу, яка спілкується з управителем. Керуюча компанія надає необхідні матеріали та працівників. У будинках шпаклюють стіни, встановлюють нові сходи, а в дворах висаджують зелені газони. Вони збираються, підходять люди, спрашують, що, як, які закони міняються, що треба зробити у домі. Дуже багато роботи скопилося. Ну, це тепер управляюча компанія, наскільки взялися, то спасіба їм велике, і задвижки поміняли, і воду холодну нам поміняли. Раз зараз будуть займатися цоколем, який страшно вже додому підійти вже. От, прибрали всі підвали у нас, дуже тепер гарно. Люди говорять, зі вступом у силу нового закону про житлово-комунальні послуги будинкам нададуть більше самостійності. Але відповідальність за утримання своїх осель із часом повністю ляже на плечі мешканців. Тож вже зараз хочуть заручитися підтримкою надійної керуючої компанії, аби надалі не залишитися наодинці з проблемами. Нам би не хотілося б нічого міняти. Ми хотіли б, щоб «Сумитехнобудсервіс» була нашою керуючою компанією управляючою. Сергій Дмитрович і група, у нас хороші відносини, завжди можна вести діалог. Це директор керуючої компанії «Сумитехнобудсервіс». Тобто, все устраює, все добре. Тому ми і я лично передаю бажання всіх жильців наших. Не хотіли би, щоб наш дім був виставлений на якийсь конкурс і нам назначили якогось управителя. У мерії запевняють, підтримують мешканців, які самі обирають керуючу компанію. Кожен будинок може самостійно провести збори, вибрати управителя на своєму будинку, пишуть нам заяву, подають протокол зборів. Мешканці самі мають право визначатись. Це в законі прописано і в 417-му, і в новому законі ЖКХ. У будинках, де вже налагоджена співпраця з керуючою компанією, триває благоустрій. Для цього є повна матеріально-технічна база – вантажівка, трактор, косарки. 100% укомплектований і штат працівників – слюсарів та двірників. Планируються роботи по поточному ремонту, по любому дзвонку первочередність цих робот. Тому контакт йде напряму через мене, напряму там, через інженера, мастерів. Ми працюємо і на даний момент проводимо по 2 зустрічі в день, роз'яснюємо новий закон, роз'яснюємо 417 закон. Тому люди активно приймають в цьому участь. Керуючі компанії і надалі проводитимуть зустрічі із людьми, аби роз'яснити особливості нового закону про ЖКГ. Люди мають залучати до співпраці управлінців із досвідом роботи, потужною матеріально-технічною базою і командою фахівців. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ.
позбавити пенсіонерку субсидії та штрафувати її на майже 20 тисяч гривень, вимагав Департамент соціального захисту населення. Судова тяганина у Сумах тривала понад півроку. Позов задовільнили. Проте пізніше рішення оскаржили в апеляційному суді. Як це було, дивіться далі. 19 тисяч гривень – таку суму мусила сплатити пенсіонерка Людмила Іванівна. Департамент соціального захисту населення подав позов до суду, переконуючи, що субсидію жінка понад два роки отримувала незаконно. І суд першої інстанції з цим погодився. Від такого рішення пенсіонерка була у шоці і за допомогою звернулася до сумських укропівців. Юристи укропу подали скаргу до апеляційного суду. Процес тривав півроку. І не дарма. Апеляційний суд своїм рішенням відмінив рішення суду першої інстанції та зазначив, що в даному випадку жодного порушення, в даному випадку це особа і прізвище Тверізовська немає, підстав для стягнення коштів в такому об'ємі немає і відмов задоволені позову соціального захисту населення в повному обсязі. Крім цього, позивача стягнули 2,5 тисячі гривень судового збору. А пенсіонерка і далі отримуватиме субсидію, на яку має право згідно із законом. Чесно, дуже рада. Ну, представте, при моїй пенсії, учительській пенсії, мені за інвалідність, за вторую групу, не дали ні копійки денег. І от обратилась, і слава Богу, що є такі люди, і молодці, ну, нет мені стулі враження. Такий випадок не поодинокий, говорять у юридичній службі УКРОПу. До них все частіше звертаються люди, які опинилися у схожій ситуації. А все переконані укропівці через намагання залишити без субсидії якомога більше людей. Порядок нарахування виплат змінювали вже кілька разів. Нині дійшла черга і до найменш захищених верств населення. І замість допомоги, говорять партійці, Департамент соціального захисту подає позови до суду, аби ці субсидії відібрати. Хочу предупредити впредь. Управление социальной защиты городского совета, они работают и получают зарплату за то, чтобы не наказывать людей, а помогать людям получить эту субсидию, выжить в наше непростое время. Отдельно хочу поблагодарить коллеги судей Сумского апелляционного суда Хвостик, Беляева, Криворотенко, которые вынесли, на наш взгляд, законное решение и отменили вот этот вот штраф 20 тысяч незаконный и скасування субсидий. Я хочу сказать, что вот такими решениями судьи возвращают доверие к судебной системе в Украине. Укропівці обіцяють і надалі підтримувати усіх, хто до них звертається, та надавати юридичну підтримку. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Від раба до символу нації. 22 травня – черговий привід згадати видатного Тараса Шевченка. Саме цього дня 1861 року відбулося перенесення праху Кобзаря з Росії на Чернечу гору до Канева. Під звуки оркестру до підніжжя поета несуть квіти. Саме через Сумщину глухий кролевець пролягав останній шлях Шевченка додому. Його називають духовною зброєю українців. Про Кобзаря багато написано і сказано. І зараз він продовжує надихати. Обнімітесь, розберетесь з усіма врагами, вас, простих людей, мільйони, і правда за вами. Борітеся, відроджуйте святу Україну, сказав пророк і знов зійшов у домовину. Про знакову подію повернення Кобзаря сумчани знають та пригадують улюблені рядки поета. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, затихло все. А я не пам'ятаю, що там лише дівчата чи що там. Тарас Григорович Шевченко, він, в принципі, ну як, є душою народу, скоріше всього, можна так сказати, да? Тому що на його стихах воспитувалось не одне покоління, воно як би символізує свободу, скажімо, нашої волі. З дня смерті Шевченка минуло понад півтора століття, але час не сила стерти людську пам'ять. Якби вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізати на небо, і ти не я, і я не я. І так воно в нас іноді ми не дослухаємось Тараса Григоровича Шевченка. І маємо такі наслідки. Тому нам потрібно його вивчати, переосмислювати. Довгі роки люди, які означали цю дату, за це страждали, піддавалися репресіям. Тому і постать Шевченка, і
його послідовники вимагають від нас сьогодення і що не були оставлені, і пам'ятати про чин цих людей. Як і самого Шевченка. Саме Шевченку встановлено найбільше пам'ятників у світі. Сумчани певні, поезія Кобзаря близька тим, хто любить свободу і завжди прагне кращої долі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Селище Миколаївка Білопільського району відзначило свій день народження. 365-ту річницю святкували широко та гучно. Колоритна творча програма, розваги для дітей і подарунки від поважних гостей створили по-справжньому гарний настрій жителям села. Попри дощ, на центральній площі Миколаївки людяно від самого ранку. На день народження свого рідного селища в піднесеному настрої поспішають цілими родинами. Хоровий колектив піснями зазиває народ відзначити 365-річчя Миколаївки. Маленьким жителям селища найбільше уваги. Різноманітні конкурси, театралізоване дійство за участю казкових персонажів, атракціони, батути та солодке частування. Тут дуже цікаво, весело. Мені подобаються ігри, подобається сцена, батути. Щоб колись Миколаївка стала містом, великим містом. І що ти хочеш там бачити в місті? Гімнастичну школу, художню школу. Багато різних гуртків. Побачити мальовничі куточки Миколаївки гостям пропонує місцевий художник. Незабутні пейзажі, вони у мене жили все своє життя, які я проживав у Сумах і в інших місцях, і вони мене надихали і завжди приваблювали сюди, у це місце, і я повернувся сюди, і тепер я створюю картини, які були ще знайомі з дитинства. Миколаївська земля багата не лише майстрами пензля, а й юними талантами. Діти України, щирі побажання лунають і від почесних гостей. Я хочу поздравити вас з вашим праздником, пожелати саме головне – мирного неба, тому що тут 115, я услышав, жителі, які захищали нашу родину. Пожелаю всім крепкого здоров'я, удачі і успіхів. Вітає своїх сусідів і Степанівський селищний голова. Нас об'єднує одна мета – підняти наші громади, зробити їх самодостатніми, і щоб людям було так весело, як сьогодні, жити, приємно працювати і отримувати тільки такі позитиви, які сьогодні є. А чому нам весело, чому нам радісно? Тому що наше село і селище Миколаївка дружать і вже давно. Не з порожніми руками до миколаївської родини завітав народний депутат України Олександр Сугоняко. Урочисто вручає чорнобильцям та ветеранам АТО оздоровчі путівки до санаторію. А також дарує сертифікат на придбання меблів для багатодітної сім'ї. Подарунок у вигляді сертифіката на мебель для цієї родини, для цієї великої родини, щоб вони приклад показували, яка має бути родина на Україні. Молодшому сину 5 місяців, найстаршій дочці 16 років. Батько 13 дітей зізнається, головним секретом сімейного щастя є любов та віра. Ми одружилися, жили разом, то Бог нам послав посила діток. І ми з радістю приймаємо всіх діток. І по-другому собі навіть життя не представляємо. В Миколаївці я народився, в Миколаївці народились і жили мої діди. Тобто я тут корінний житель, жіночка моя з Сум родом. Жінка моя не хоче, хоча вона народилась і виросла в місті Суми, вона навіть і не хоче, щоб кудись їхати, тому що тут їй дуже подобається. Миколаївська ОТГ – єдина в Білопільському районі. Тому нардеп приділяє їй особливу увагу.
За його сприяння на ремонт даху нової опорної школи з державного бюджету було виділено 2 мільйони гривень. Але через порив вітру дах було зірвано. Це проблемне питання Олександр Сугоняко тримає на особистому контролі. За моїм поданням зроблено відповідне звернення, зараз розбираються правоохоронні органи. Я думаю, що ті, хто допустив помилки або неякісної роботи, браку, так би мовити, будуть притягнені і до майнової, і до можливої кримінальної відповідальності. Треба зробити все, щоб відновити школу, подовжити роботи, зробити нормальну школу. Але сьогодні приємно їх привітати з їх святом, сказати, що це дійсно одна з найкращих громад. Стуганяки Олександру Леонідовичу. Я бы хотел сказать, что это лучший депутат. Лучший депутат. Я горжусь, что он у нас на территории. И большую часть не только советом, а и деньгами он помогает нам. У Миколаївці проживає понад 4 тисячі селян. Люди вміють працювати на благо громади. З гордістю говорить селищний голова. Ровно 300 лет мы были Миколаївка, Вірівська. Потом 50 лет мы были Жовтневе, и вот опять начался отсчет Миколаївки. А сегодня нам 365 лет. Мы всех пригласили, приехали уважаемые люди, мы их витаем на нашей земле, мы их поздравляем, поздравляем всех жителей. Будьте счастливы и много здоровья. Продовж свята панує родинна атмосфера. Жителі Миколаївки залюбки діляться гарним настроєм та вітають одне одного зі святом. Я всім бажаю щастя, здоров'я, в першу чергу, добробуту, благополуччя. Хай Господь Бог дає нам тільки найкращого процвітання нашій громаді, а значить кожному з нас. Марина Карпенко, Сергій Митенко, АТВ. Шлях мужності. У Глухівському районі відбувся традиційний похід. Участь у заході взяли жителі області віком від 10 років. У програмі походу – військово-тактична підготовка та зірниця. У спритності і майстерності бою учасники змагалися майже 2 доби – 6 декад по 6 годин. Деталі у сюжеті. Учасники походу «Шлях мужності» живуть у наметах. Ті, хто побував тут один раз, повертаються знову і знову. У мальовничому місті неподалік села Слоуд Глухівського району вони вчаться влаштовувати побут у польових умовах, поводитись зі зброєю та захищатись у бою. Спочатку достається магазин, потім перезарядка, вистріл, знімається рама. Достається пружина, затворна рама, шомпол. Поводитись зі зброєю Івана навчили організатори походу, члени військово-патріотичного клубу «Мужність». Заняття у нас зі зброєю проводилися з дітьми, смуга перешкод, також аукціон, який ви зараз побачите на протязі гри. Військово-тактичної, діти заробляли дублони. Ну, це такі похідні гроші. За дублони можна купити солодощі. Отримують похідні гроші ті, хто добре проявив себе під час зірниці або старанно виконував обов'язки чергового по кухні. Готують тут, звісно, на вогнищі. Я чистив картошку і слідив за костром, щоб завжди був великий вогонь і закипіли котелки. Ні, треба слідити і бути більш внимательним. І от, тому що не можна упустити цей момент, коли костер почне падати. Традиційний похід клубу «Мужність», до якого залучають жителів усієї області, триває 4 дні. Більша його частина – це легендарна зірниця. У зірниці говорять головне – тактика. Від вміння кожного учасника діяти в команді залежить загальний результат. Було несподівано те, що нас оприділили в загін диверсантів, і ми грали проти двох команд. Це було цікавіше, ніж просто бути за якусь команду. У захваті від гри та походу і наймолодші учасники заходу. Бувало важко, коли бігали, падали іноді. Не важко дівчатам у поході? Ні, дуже цікаво. Нам мальчики допомагають. Да. Навіть іноді веселіше з мальчиками дратися, ніж з дівчатами. Так що заміть, це найцікавіша частина походу. Також дівчатки у нас займаються кухнею, готовкою і все класно.
В останній день походу організатори підбивають підсумки та оголошують переможця. Командира команди, що виграла, вітають за традицією. Далі солодкі подарунки від почесного президента клубу «Мужність». Найціннішу у поході їжу, згущене молоко, розбирають вмить. Это традиционный наш поход по местам боевой славы с элементами военно-тактических игр. 31 год. И это 31-й поход нашего клуба. Я 31 год назад, вот был такой же парень молодой, и также, как все, тащил палатки, выполнял хозяйственные работы. Вот, и возвращение сюда – это возвращение в свое детство, в свою юность. Похід обіцяють провести і у 2019-му. Військово-патріотичний захід фінансують обласне управління молоді і спорту, клуб «Мужність» та спонсори. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, ITV. Витримка, координація та швидкість – все це мали змогу продемонструвати сумські школярі на змаганнях «Суми Fit Teens 2018». Це соціальний проєкт для учнів загальноосвітніх шкіл, який реалізується у нашому місті вперше. Хто влаштував незвичні змагання та які враження вони справили на юних сумчан – дивіться далі. Зала 23-ї школи у Поручутті – справжньої спортивної події року. Учнів з різних куточків міста збирає «Суми Fit Teens 2018». Я займалася тенісом около 5 років, зараз займаюся полденсом вже півгода. Добиватися цілей, бути цілеустремленим. Завдяки спортивним змаганням учні нашої школи можуть розвивати у собі швидкість, спритність, вони можуть показати свої сили та позмагатися у різних спортивних заходах. І саме сьогодні ми хочемо представити нашу школу і, звичайно, перемогти. До цього такі змагання відбулися у Києві, Дніпрі, Львові та Одесі. Естафету великих міст перейняли Суми. Свято для школярів влаштував комунальний заклад Сумської облради «Спорт для всіх» при фінансовій підтримці клубу «Бетон». Вперше в місті Суми проводиться соціальний проєкт спортивного та фізкультурного направлення. Наша мета – це залучення дітей, школярів до занять фізичною культурою, спортом. Всі звикли до віджимань, підтягувань, а це зовсім інший інноваційний підхід. І за роки незалежності це вперше проводиться в місті Суми, саме такий захід. На полі розкладають необхідний інвентар, школярам пояснюють правила. Для нас є важливим обновити обладнання в школах, так як трохи пережитки старого. Там, ми знаємо, наші школи привикли працювати по старій Савдиповській школі, тобто це баскетбол, волейбол і там якісь ігрові види спорту. Також ми хочемо внести функціональне многобор'я. На учасників змагань чекає два комплекси, по 5 вправ кожен. Їх із легкістю можна робити і у повсякденному житті. Головний ефект від виконання – розвиток швидкості, гнучкості і витривалості. Приседания были легкими, тяжело было поднимать груз, но мы справились, мы первые. Мне очень понравилось, это так под музыку, это очень интересно, и так конкуренция чувствуется, и поэтому такой задор задает. Здорова молодь, здорова нація. Організатори планують зробити змагання традиційними, а згодом надати проєкту всеукраїнський статус. Анна Світлична, Валерій Коваленко, ITV. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.itv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтесь на ITV.